Бджіл не варто вважати індивідуальними організмами. Медоносні бджоли, тварини настільки соціальні, що їх колонії можна назвати надорганізмами, а індивідуальна бджола не зможе вижити поза своєю родиною. Бдджолини співтовариство суворо ієрархічно. Кожна особа виконує в ньому свою функцію. У вулику є матка, робочі бджоли, вони діляться на вуличних, що обслуговують бджолиний будинок, льотних, які роблять запаси, і трутні. Оцінити масштаб бджолиного над дозволять такі цифри: робоча особа на медоносної бджоли важить одну десяту а середньостатистичний бджолиний рій – 6-8 кілограмів.